Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це такий тематичний лот інструментів бренду Parkside, також аксесуарів. Бачите, є такий в лоті в нас така дрель. Вона йде в такій сумочці зручній, з ручкою для перенесення. Такі у нас йдуть, затяжки такі у нас. Різні такі шайби, набори, крючки, диски, набори для шліфування, клей для пістолета. Лоті у нас буде 25 одиниць. Також для ремонту ось такі на меблі. Розпилювач. Також такі ще йдуть набори. Уголки залізні такі ось. Вартість такого лоту 2670 гривень. Собівартість однієї одиниці всього 107 гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити у мене. Я менеджер Ангеліна або у наших дівчаток-менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube-канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!